над ветемо зоря ясна, світові засіяла. Там Христос родився, з дівом плодився, як людина. Де бракує служителів. І є зрілі хлопці. Їм 25, 30, 35 років. Вони не одружені. І ні-ні-ні, їх не крок покладять. Ні на диякона, ні тим більше на пастора. Чого? Вони не одружені, а тому вони в зоні підозрілості. Бо тільки одружений – це вже більш-менш надіжна людина. А самотній – це щось не то з ним. Ще у церквах до самотніх відносяться, знаєш, як до людей, яких щось не так, щось не в порядку. Бо якби було в порядку, вони заміж вийшли чи женилися. А раз не вийшли і не женилися, значить не все в порядку. А ще християни знають по Біблії, Ісус так вчив, апостол Павло так вчив, що самотність – це дар. Але багато віруючих вважає, що це дар для середніх віків. І для часів апостольських. А сьогодні цей дар нікому не потрібен і нема чого про самотність тут говорити. І на самотніх дивляться як на бідних, страдаючих людей, яким не повезло в житті, бо вони не зустріли достойного партнера. Хтось дивиться байдуже, хтось дивиться співчутливо, намагаючись хоч якось проявити любов чи опіку. То нам не варто слідувати за звичними, культурними, національними і навіть такими релігійно-церковними традиціями примусової незворотності шлюбу як єдиного Божого задуму. В своєму служінні, в своєму житті, в Америці, і саме головне, щоб він дав тобі... А в Україні? Заповнив твою пустоту, яку може заповнити тільки Бог. Амінь. І в Україні теж, так. Дивіться. Хитренька. Тобі хочу побажати в цьому році також, щоб ти взагалі прожила його і були спогади хороші з цього нового року, щоб мій подарок нагадував про нашу зустріч. Я дуже рада, що ми з тобою зустрілися, познайомилися. Ти дуже хороша людина. Так, мне достался человек с очень нежным сердцем и очень чувствительным сердцем. И уязвимым. Алина? Алина. Да. Алина. Уязвимый, очень нежный и чувствительный сердце. Это крутая. Хочу пожелать тебе, чтобы весь этот год ты ощущала себя в объятиях Отца.
что он несет тебя, утешает. И вот особенную любовь именно к тебе. Вот, чтобы ты это чувствовал. Мені попалась людина, якою я захоплююсь. Ця людина — це для мене приклад. Я її, можна сказати, знаю. І людина... Іра? Іра. То що таке, хотіла компліменти? Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Так, це Іра. І Іра, ти мене завжди... Просто я тобою восхищаюсь, твоїм, як би сказати... От то, що мені подобається в чоловіках, то їм пасує. Якісь стежень, вона дуже любима, вона завжди, вона постійна людина, винослива. Раз, насвідчим, активність, позитивність, Саша, емоціональність. Я емоціональний? Саша, Саша, Саша. Подарочек на память я желаю, несмотря на все ситуации жизненные, милости от Бога ко мне. Результат вашей работы. И в першу чергу результат для Господа. Нехай цей подарунок буде підбадьорений на кожен день. Мені попалася людина дуже весела. Така дуже приємна. Не знаю, як вона щось активна. Ну, інколи любить тікати. Це Ліля! Хочу побажати тобі, щоб із тих предложений, які тебе поступят в этом году, ти вибрала саме вірне. Прекрасні все, прекрасні, чудесні все чудес, неизреченный Бог. Сокровище небес, ты выше всех высот, глубины всех глубин, вовеки с нами Бог, слуга и господин. Я пью твою любовь, теплом твоим согрет, отцовскою заботой окружен. О, сколько огорчал неверностью своей, о, сколько раз я падал, но ты поднимал. Прекрасней всех прекрас, чудесней всех чудес, неизреченный Бог, сокровище небес, превыше всех высот, глубины всех глубин, вовеки с нами Бог, слуга и господин. Нет. А чого ви не хочете поділитися, як Господь діє в вашому житті? Що в житті? Може, у вас є якісь сподівання, мрії? Чи якісь? Саша, розкажи. Тут треба розкладатися. Що? Це від вас залежить, що ви скажете. Це не то, що... У мене ось така картинка попала з компасом. Uh-huh. Да, і я розумію, що кожен раз цей компас для мене це Господь.
І кожен раз, коли я намагаюся якось там діяти самостійно, якийсь тупик заходжу, щось в мене не виходить. І тільки коли я повертаюся до Господа, оцей цей компас, який показує правильну дорогу, я розумію, що як без компаса неможливо подорожувати. Так само без Господа не можна в цьому житті. Я іскала, чого хочеться з кожного дому. Только таку нашла. Свободы во Христе, вот именно, которую дал Иисус. Свободы принятия других людей. У меня только две фотографии, на одни кладовища. Вот такие. А на другу гаманець із долярами. Валютою, котра найбільше в Штатах використовується. Скажу так, що 21 рік був дуже для мене незвичний. І в цьому плані, і в цьому. Я ще ніколи так часто не бував на кладовищі, як в 21-му році, ну, починаючи навіть з 20-го. І моє навіть відношення до багатьох речей змінилося, тому що це було місце. От хтось, наприклад, навіть боїться там побувати, бо це щось таке, ну, про втрату і тому подібне. Мої візити на кладовище до на могилу до батьків. Це було кожного разу пов'язано з якимось роздумом. Щось було мене якби вчив, чи щось мені нагадував. І цього року був похорон мого тата. Зразу ж після того, як я приїхав з України. Буквально 12 днів він ще жив. А у жовтні мені прийшлося, ви можете навіть таке не чули, мені прийшлося перезахоронювати маму. Вона вже була захоронена в 20-му році в іншому місці, але коли тато був похоронений, то була могила так для двох людей, тому маму перенесли її тіло. Я був присутній при цьому могила, щоб разом вона з татом була. Тому таких багато роздумів про життя, про надію на зустріч. І от такий термін, його в Україні не використовують. Мені здається, що тут хоронять просто людей. А от чим можна поучитися за кордоном, це тим, що от особливо коли є такий вечір пам'яті, да, то використовується такий термін. Святкування життя. Тобто людина, чим вона жила, святкувати те добре, можливо, якісь подвиги, які вона робила во ім'я Бога, во ім'я людей, скажімо, да? Не просто людина, то, що вона просто превратиться в прах, знаєш, от її, от це просто якби відмічають, а те, що вона жила. І те, чим вона жила, насправді можна святкувати, скажімо. Другий такий, скажімо, момент – це гаманець, скажімо, і долу. Да? У мене ще ніколи не було, щоб я 1 січня виїхав на роботу. Це буквально навіть майже зранку. Так само на свій день народження ніколи, ну, так не працював, а от так склалося. Тобто для мене якихось таких вихідних не було. Більше того, хто пам'ятає, я виїхав 1 січня, ми десь 2 січня з вами тут говорили. Да? До того часу в мене вже око десь так трохи запухло, я вже навіть себе лякався. Десь мене на той час я вже хватнув був COVID. Да. І найсильніший він якраз припав на Різдво по старому стилю. Рік почався так не дуже. І закінчився він теж тим, що я десь простив. Я думаю, що це вже не був ковід.
Бо тоді я пробував один за одним на дізик в туалетну воду, думаю, ну що це таке, воно втрачає свої властивості, знаєте. А врешті, я думаю, в мене був саме ковід. Можливо, я найбільше робочих днів відпрацював. Так, може, не хвалюся тим, що там заробив, хоча там не так любя називали пошончик, боксончик, не це так, де таке. Але один такий момент, що під час пандемії держава допомагала людям. І це дуже класно. От просто приходили чеки, і їх можна було використовувати. І це були, ну, я не скажу, що там великі суми, але, ну, як для України це було б досить непогано. Я не стану хвалитися, але просто хочу цим поділитися, що одним із них я просто поділився з людьми в Україні, кому було складно. От я вирішив, що хоч в мене були борги, але я думаю, може в Україні людям ще важче. Тому, коли я цим, що я хочу сказати, якщо ви щось приймаєте, не залишіть лише це в себе, а постарайтеся продовжити це. Нехай ця якась добра справа на вас не зупиниться. Нехай вам Бог поможе. І от це так було в моєму житті. Ні, ти не одягаєш, людина сама має. Поспішайте, кланяться,
вийшло? Ні, там два рази. Давайте все під по два рази. Небо і земля, небо і земля, ти мій дуже струю. Ангели, люди, весело святую. Ісус
нас виробництво, не знаю, чи то вареників, чи пирогів. Такі здоровенні. Як чебуреки. А дивіться, які файні. О, прям так красиво зліплені. Це вам не кухаринці. Це файні ці господині роблять. Yeah.